Менше доби тому на цьому місці стояв торговий павільйон, який дошкуляв місцевим жителям продажем алкоголю на розлив. І ось менше доби знадобилося власнику наливайки, щоб виконати рішення суду та розпочати її демонтаж. На роботу цієї наливайки жителі вулиці Коновальця нарікали давно. Ще півроку тому вони розповідали нашим журналістам про незручності, які їм доводиться терпіти через її існування. Тут дітей скільки, подивіться, на що дивляться діти. Тут продають оковиту, і оковита не хорошого якості на цьому. І дуже тут багато людей, що травляться. Травляться, скорі приїжджають. Діти це все бачать. Та ви у любого запитайте, що тут уже скільки років іде сварка за оце все. І люди з цього дома ще наблюдають оце всі бойні, ці всі. Тут же ж і різались, і билися. Ну тут дурдовище. Тривалий час ця історія не могла зрушити з мертвої точки. Тож, аби допомогти місцевим жителям врешті-решт вирішити цю проблему, за справу взявся виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакерзян. Відтак міські чиновники звернулися до суду, щоб отримати дозвіл на знесення наливайки. Обґрунтували своє прохання її незаконним встановленням. Було звернення стосовно, що там дійсно відбувається наливайка, так як ви називаєте. І оскільки ми виїжджали сюди від комісії безпосередньо, чітко зрозуміло, що вона, перш за все, там земельна ділянка не відведена, там зроблені документи, які це реєстратор безпосередньо, який не мав функції реєстратора, він зареєстрував ту будівлю, і вона знаходилась на мережі. Тобто це фактично йде порушення. Так, розгляд звернення міської ради тривав упродовж кількох місяців. І ось нарешті надійшла довгоочікувана відповідь. Рішення, яке дозволило провести демонтаж незаконно встановленої наливайки. За результатами розгляду позовної заяви Рівненської міської ради, позовні вимоги були задоволені господарським судом Рівненської області. Водночас відповідачами була подана апеляційна скарга, але в будь-якому разі за результатами розгляду апеляційної скарги судом апеляційної інстанції північно-західним апеляційним господарським судом було залишено в силі рішення першої інстанції, яким, знову ж таки, було припинено право власності і зобов'язано їх знести цей об'єкт. Відтак, нині роботи з демонтажу наливайки на вулиці Коновальця тривають. Тож, очевидно, у мешканців мікрорайону Північний у Рівному на одну проблему стало менше. Софія Капінос, Михайло Товпига, Ангеліна Бурак та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.